Фотохудожниця Ірина Хібліна на виставці у Хмельницькому музеї-студії «Фотомистецтв» представила 8 робіт. Авторка каже, вважає найцікавішою світлину із хлопчиком. Ця фотографія була знята у Львові на відкритті арт-простору «Фабрика повідла». Джем. Якась така метушня, а він так стояв, ніби я не хочу вас чути. І ще ці навушника. Він був ніби в своєму власному світі. Ще одна робота із чашкою ранішньої кави. Каже, як нагадування про довоєнні часи. Мир – це кава, спокій, щастя, ранок, сонце. Під час подорожі її роботи складаються у фотощоденники, розповідає Марина Шевиріна-Школяр. Каже, любить слухати речі, історії, які вони розповідають. Це сходи і тінь від якогось маленького заборчика. Вона так цікаво, геометрично лягла ця тінь, що для мене це завжди як знахідка, дорогоцінна знахідка, коли просто йдеш по вулиці, кидаєш оком на щось і бачиш неймовірну картину. За тебе все вже створила природа, сонце, людина, яка це збудувала, але це потрібно всього лише побачити. Перше, каже, наважився виставити свої роботи у стилі ню голова обласної організації Національної спілки фотохудожників України Анатолій Іванов. По художньому рівню за художнім рівнем є така одна естетична робота, де модель на містку. Вона зроблена в м'яких тонах, ближче до старовини. Я намагався наблизитись. Це у 2015 році я знімав. А та, що у 2013 знята у дерев'яній хатинці, вона зроблена у більш сучасній обробці. Така контрастна обробка, така контрастна. Все на виставці представлено світлини у різних жанрах, розповідає Анатолій Іванов. Зокрема, пейзажі, натюрморти, стріт-фотографія. Організатор виставки, директор музею студії фотомистецтв Віталій Савін розповідає про особливість цієї виставки. На ній представлена дуже велика кількість світлин. Загалом це 105 світлин 13 авторів. Деякі автори є членами Хмельницької обласної національної спілки фотохудожників України. Є також і гості з інших областей. На світлинах високий рівень їхніх робіт, представлені майже всі жанри фотографії. За словами Віталія Савіна, виставка світлин фотохудожників діятиме до 4 травня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.